بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. З ім'ям Аллаха, Всемилостивого і Милостивого. Отже, що таке вакуф з точки зору ісламського права? Вакуф – це рухоме або нерухоме майно, на яке накладено обмеження. Його не можна продавати, передавати у спадок, дарувати. Отримувати користь з такого майна зобов'язана та сторона, якій воно передано в якості вакуфа. Жертвувати майно в якості вакуфа є заохочувальною, бажаною дією в ісламі. Всевишній Аллах говорить, якщо вони самі не побажають зробити добро своїм близьким. А пророк, нехай благословить його Аллах і вітає, сказав, якщо людина померла, то всі її діяння припиняються крім 3 – діючої милостині або знань, з яких отримують користь, або праведної дитини, яка молиться за неї. Діюча милостиня передбачає пожертвування будинку, землі, будівлі під мечеть та інше в якості вакуфа. Важливі умови, яких необхідно дотримуватися для того, щоб передача майна в якості вакуфа була дійсною, виглядають наступним чином. Благодійник, який віддає майно під вакуф, тобто засновник вакуфа, повинен мати право жертвувати майно, тобто бути дорослим, розсудливим і володіти цим майном. Сторона, яка приймає майно під вакуф, якщо вона позначена в точності, повинна бути з тих, хто має право володіти майном. Якщо ж сторона точно не визначена, то обов'язковою умовою є те, щоб майно було передано тій стороні, за допомогою якої можна здійснювати угодні Аллаху вчинки. Неприпустимо віддавати майно в якості вакуфа тим закладам, які займаються забороненою з точки зору ісламу діяльністю. Факт передачі майна під вакуф повинен бути зафіксований усно або письмово ясним, очевидним формулюванням, наприклад, «віддаю як вакуф» або «відчужую такій-то людині» або «жертвою». Майно, віддане в якості вакуфа, має зберігатися після розподілу прибутку, доходу або врожаю, тобто це може бути будинок, земля та інше. А майно одноразового користування, наприклад, їжа, пахощі тощо, не може бути передано в якості вакуфа. Його можна пожертвувати, і це буде називатися милостиною. Деякі законоположення. Обов'язкове виконання умов і вимог до стану, до термінів, які встановлюються при заснуванні вакуфа. Заснування вакуфа вважається таким, що відбулося з моменту оголошення про нього або ж з моменту прийому передачі майна. Після цього не можна його анулювати, не можна ні продавати це майно, ні дарувати його кому-небудь. Майно, віддане під вакуф, яким згодом буде неможливо користуватися, дозволено продати з метою заснування такого ж вакуфа. У разі, якщо гроші залишаться, то їх слід пожертвувати на потреби мечеті або роздати нужденним і бідним людям. Зразок оформлення вакуфа. З ім'ям Аллаха, Милостивого і Всемилостивого. Абсолютна хвала належить лише Аллаху. Справжнім прізвище ім'я свідчить і підтверджує, що він заснував, віддав під вакуф майно, яке є його власністю, на яке він має право володіння і розпорядження, і на яке не претендують треті особи аж до оголошення про заснування даного вакуфа. З наміром возвеличити приписи Аллаха, який не має терміну дії, незмінний з плином часу, той, що самозатверджується з покоління в покоління, самозакріпляється із століття в століття. Таким чином, засновник вакуфа, прізвище, ім'я, нехай Господь воздасть йому благом за його справи, віддав дане майно під вакуф на безстрокове користування, на той самий час, поки цю землю і все суще на ній не успадкує Аллах. Справжнім засновник вакуфа відмовився від права власності на дане майно, виконав його відчуження, в результаті чого воно набуло положення милостині. Справжнім відбулося заснування вакуфа, що набуло чинності і не має зворотнього ходу. Відчужене майно набуло статусу вакуфа мусульманської громади, яке ніхто не має права анулювати, змінити, оголосити непридатним або недійсним ні винесенням фетви, ні рішенням колегіальної ради, ні будь-якою іншою дією, прямою або непрямою. Всякий, хто зазіхатиме або намагатиметься погубити даний вакуф, виявиться одним з тих, проти кого призвали допомогу і підтримку Аллаха. Він понесе за свої дії відповідальність перед ним в день бідності, злиднів, великої біди і принижень, в той день, коли не допоможуть тиранам їх виправдання і будуть вони прокляті, і уготована їм буде найгірша обитель.
Справжнім засновник Вакуфа прийняв всі умови і вимоги установи Вакуфа згідно з нормами і приписами ісламу. Від чистої душі засвідчив це, перебуваючи в повному здоров'ї, розсудливості, діючи свідомо і з доброї волі, відповідно до норм ісламського права. Дата, підпис.